Вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Допоки одні турніри відміняються, інші переносяться у Львові, армспортсмени започатковують новий турнір, який з часом може перерости у велику лігу. Деталі у нашому відео. Сьогодні відбулася серія суперпоєдинків «Fight Lions» в спортивному клубі «Львівські леви». Ідея в нас вже була давно таких поєдинків, і нарешті сьогодні ми це все воплотили в реальність. Поєдинки відбувалися між трьома противниками. Приблизно їхня вагова категорія 70 кг. Вибрали ці поєдинки, тому що вони досить рівні всі по силах і мали бути і були досить видовищні і запеклі поєдинки. Кожен з спортсменів, наприклад, Бурко Микола, це досить титулований спортсмен, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату Європи. Інші два спортсмена – це Олександр Скрипниченко та Мига Мирон. Це, скажімо, молоді спортсмени, які тільки починають набирати свої обороти, і вже на цьому чемпіонаті України вони здобули вже свої перші перемоги. Думав, буде легше. Планував всі 5 раундів відборотися верхом, не зарубатися. Але вийшло як вийшло. Мені просто було незручно боротися в крюк. В плані, мій суперник стартував крюк, я не міг його викрутити. В тому положенні він був сильніший. Не сказав, що він незручний, просто мені не вистачає сили викрутити з крюка. Це
Це не схоже на звичайні тренування. Порівняно з цим на чемпіонаті України було набагато легше. Тому що я боровся сьогодні з чемпіоном України. Тобто він на порядок сильніший, ніж більшість з нашої вагової категорії. Ця зона, на якій зараз проводяться ці поєдинки, вона створена спеціально для того, щоб проводити такі зустрічі, щоб наші спортсмени росли в своїй майстерності, щоб була цікава конкуренція і тим самим піднімати рівень спорту. Да? І для початку ми хочемо почати це в такому форматі, як зараз. Але в майбутньому ми надіємося, що це переросте, скоріш за все, в якусь лігу з правилами, з рейтингами, і локації будуть мінятися. В плані це торгові центри, це різні цікаві локації на відкритому повітрі. Вони можуть бути там в якихось рамках івентів цікавих. Ну, тобто, планів дуже багато, але ну, на все це треба час, це треба тим займатися. Але ми думаємо, по чуть-чуть ми до того дійдемо. Всіх зараз запрошуємо, і це ми вже якби розповсюдили по наших всіх там каналах, соцмережах. І це зараз можна також всім сказати, хто буде дивитися. Якщо вони мають бажання, це можна до нас звернутися, і ми будемо планувати поєдинки, і вони можуть прийняти в них участь. Скажімо так. В принципі, це також не можуть бути не іменно львівські спортсмени, це можуть бути різні спортсмени з сусідніх областей. Тобто це все тільки починається. Я думаю, що воно буде йти вперед і це буде досить цікаво. Стоп! Наші партнери, в принципі, вони їх завжди цікавлять якісь круті такі івенти, круті речі і проекти, які ми робимо. Я думаю, що підтримка буде. Проблема в тому, що ми ще до кінця хочемо сформувати це як продукт і потім вже його просунути, і щоб він вже вийшов на якийсь рівень в форматі ліги. Зараз це будуть такі більше рейтингові поєдинки, а вже от якісь титульні, якісь там круті з якимись чемпіонами, скоріш за все, це буде в форматі ліги. Загальному задоволений, тобто була конкурентна боротьба, була цікава боротьба. Хлопці показали, в принципі, непоганий рівень підготовки, майстерність, тобто це вже титуловані спортсмени. В
принципі, наприклад, якщо взяти поєдинок на ліву руку, Мига з Кріпніченко, тобто в них вже була певна історія. Це було досить цікаво, тому що на чемпіонаті області Скрипниченко Саша виграв, а Мига Мирон виграв на чемпіонаті України. Тобто, по суті, в них там були 1-1, і зараз відбувся в форматі цей суперпоєдинок. Ну і, в принципі, вже виявили сильнішого, ним виявився Саша. Якщо, наприклад, брати поєдинок з Сашою, та, виглядало, що він стартує швидше, але, можливо, за рахунок того, що в Саші послабша кість, чим в Миколи Бурка. Тобто, якщо ми беремо поєдинок на праву руку, то Микола Бурко, він все-таки має сильнішу кість і має сильнішу натяжку. І виглядало так, що Мирон не може стартанути. Ну, це може бути візуально так здаватися, але насправді за рахунок того, що Микола йому не давав цього зробити. Ось. Аналізувати Мирон, Мига і Бурко, та, виглядало так, що Микола все-таки посильніший фізично. Тобто він йому навіть оці три поєдинка перші вони провали, в принципі, він пройшов, скажімо, з явною перевагою, а четвертий, п'ятий, все-таки, я думаю, Микола дав поборотися і, відповідно, відпустив трошки кути, щоб Мирон трошки подавив. Тобто, ну, от десь такі. Якраз оці суперпоєдинки, вони тим і цікаві, і тому ми, в принципі, запускаємо цю файт-лайн-зону, тобто для того, щоб наші спортсмени відчули, що таке п'ятираундові поєдинки з відпочинком 2 хвилини. Ось. І тут же якраз і видно, наприклад, що спортсмен може бути в турнірній сітці сильніший за другу, а вже в суперпоєдинках тут же може скластися якась така ситуація, що він може і програти за рахунок витривалості. От. Тому все-таки витривалість грає тут величезну роль. 2 хвилини – це дуже мало для відпочинку. Я думаю, що викладалися більше, тому що все-таки, коли тебе знімають камери, коли йде пряма трансляція, тобто ніхто не хоче програти. От. І кожен хотів навіть отримати кубок, тому, я думаю, вони викладалися на порядок більше. Тобто вони боролися всерйоз, а не як тренування. Ми оголосили, що будуть проводитись суперпоєдинки, і всі бажаючі, хто мав бажання, вони виявили і, відповідно, могли поборотися. Тобто, ну, ми будемо робити це регулярно, тобто планується, наприклад, з інтервалом що 2 тижні ми можемо навіть такі поєдинки робити, і всі бажаючі можуть звернутися до мене і, в принципі, записатися на такі поєдинки. Ще під час, коли ця ідея зароджувалася, я також не брав участь і всіляко її підтримував. Ідея дуже хороша і для популяризації, і для популяризації залу, і для армрестлінгу як загалом. В принципі, для мене було більш-менш очікувано це, тому що я зі всіма ними сам стояв за столом і розумів розклад сил. Але сам змагальний процес, він може трошки відрізнятись від боротьби з парагнами просто при тренувальному процесі, тому всяке могло статись. От після другого поєдинку Скрипниченка з Мигою, я вже трошки почав думати, що, можливо, Скрипниченко і програє, але він зібрався, згадав, що в нього теж є крюк, і з новими силами включився і виграв. Все-таки. Здається, що 5 якраз добре, тому що учасники, вони все одно в рівних умовах. Однаково можуть і забитись, однаково можуть і не забитись, дивлячись, як піде поєдинок. Ну, 3 раунди, можливо, буде якась випадковіша, а 5 то вже точно буде зрозуміло, хто іменно сильніший.